Остра, яку ми проводимо з нагоди святкування 75-річчя з дня проголошення загальної декларації прав людини. Вона в мене в руках. Знаєте, дуже хотілося сьогодні все казати дуже приємні речі, згадувати, що також в цьому році ми святкуємо 25-річчя з дня створення Української національної інституції захисту прав людини. Але натомість в руках я, коли тримаю цей документ, знаєте, яка думка мені прийшла в голову, що 10 грудня по всьому світу будуть проводитись урочисті заходи, прийоми з дня проголошення цього документу. І на всіх цих заходах будуть приймати участь представники Російської Федерації. Невже ми, маючи такі результати порушення цього базового документу з боку однієї країни, не можемо для себе, я в першу чергу зараз звертаюся до міжнародної спільноти, поставити одне питання. Скільки ще ми будемо робити вигляд, що цей документ дотримується всіма членами Організації Об'єднаних Націй? Будь-яке порушення прав людини в минулому, зараз, в майбутньому, чи це є проблема?